Друга доба у Жолидиці вклала на лікарняні ліжка Покровський отлів більше 20 пацієнтів з переломами різного ступеня важкості. Заклад працює цілодобово, і пацієнти надходять різний час доби. Комендантський час на багатьох не розпространяється. Не порушував комендантську годину 82-річний Сергій Платонович, мешканець Роденського, який сьогодні вранці впав, бо йшов на вулицю по буденних справах. Дочки уїхали, там два кота. Ну я то кожен день хожу їх кормити. Ішов вже, головне, понад бордюрою, де листя вибирав вже. Ну, і от ішов, бац, і все, впав. У дідуся перелом бедра. Друга стандартна травма – перелом кісток. Підскользнулась, упала. Перелом кісті. Ніна Григорівна буде наступною на накладання гіпсу після Сергія Платоновича. Донька пацієнтки каже, що через ожеледицю добу не могли дістатися до лікарні. Ні на чим доїхати. Скоро не їздить по таким случаям, і таксі невозможно було визвати. Прийшлось до сьогодні чекати. В цю страшну, як і весь 2022 рік, ожеледицю лікарі можуть порадити лише одне – просто не виходити з дому, бо нічого хорошого подорож у таку негоду не принесе. Пацієнтів дуже багато, пацієнти з різними травмами, ушибами, переломами, поврежденнями зв'язок. Дуже скользко, дуже опасна погода. В кращому випадку місяць Сергій Платонович проведе в ліжку. Скоріше за все, стільки ж буде ходити з гіпсом і Ніна Григорівна.